Згодом ви побачите, подякувати нашим спонсорам та партнерам компанії Sanofi за підтримку даного вебінару. І трошки пройтись по регламенту роботи. Вже Дмитро починав говорити, що ми сьогодні працюємо з 15 до 17.30. Також він звернув вашу увагу на те, що в нас буде після кожної доповіді сесія відповіді на запитання. Прошу ставити ваші запитання до спікера по темі, щоб ми мали змогу відповісти у відведений час. Також трошки хотіла розповісти про тестування та порядок видачі сертифікатів. Якщо в нас є учасники, які приймали участь в нашому попередньому вебінарі 21 квітня, я сподіваюся, що вже всі отримали сертифікати. Я вибачаюсь трошки за затримку, але ми розбирались з технічною стороною вопросу і питання, і наразі вже ми там все владнали, і протягом тижня після вебінару, після ваших відповідей на тестування, ми будемо висилати вам електронні сертифікати. Також прошу вас дуже перевіряти скриньку спаму, тому що дуже часто листи попадають в спам. Просто перевіряйте і очікуйте на ваш сертифікат. І щоб не затримувати ваш час, я з радістю хотіла представити сьогоднішніх спікерів. Це Андрій Дубенко, президент Української протиепілептичної ліги, професор, доктор медичних наук. Тетяна Литовченко, віце-президент УПЛ, професор, доктор медичних наук. І Костянтин Костюк, також віце-президент УПЛ по напрямку нейрохірургія, доктор медичних наук. Я вибачаюсь, можливо, перервався зв'язок, але сподіваюся, наразі вже мене чутно. І хочу запросити нашого першого спікера Тетяну Литовченка до доповіді, але перед тим попрошу Андрія Євгеновича сказати вступне слово. Андрій Євгенович, чи можете ви до нас приєднатись? Зараз. Дякую. Дякую. Доброго вебінарна дня всім. Ваша. Я радий вітати всіх на вебінари. По-перше, я хочу висловити свою подяку більш як 700 слухачам, які прийняли участь у попередньому вебінарі. Це перше. Попередній вебінар було дуже багато запитань про те, що ми не встигаємо відповідати на запитання, яке є. Тому після цього вебінару у вас буде 24 години, але більш детально ми розповімо про це наприкінці вебінару. Ще раз вітаю вас всіх. На жаль, ми не можемо вас всіх бачити в тодній залі, але таке спілкування, я сподіваюся, теж буде цікавим і корисним. Може, хтось з спікерів бажає щось доповнити? Ну, мабуть, мені доповнювати зараз в найближчі півгодини. Тому, може, Костянтин Романович скаже. Так, да, дуже дякую, перш за все, за всім присутнім, що виділили час і зараз слухають нас. Справді, правильно сказав Андрій Євгенійович, ми вас не бачимо, але ми вас відчуваємо, бачимо тут по чату. І я дуже вдячний і президенту, і віце-президенту нашої ліги, і компанії Віримо, Наталі, за те, що підняли таку дуже актуальну тему, яка, в принципі, ніколи в Україні не висвітлювалась. І за великим рахунком не тільки в Україні, вона дуже-дуже рідко де піднімається це питання, оскільки наукової такої бази, статистично-епідеміологічної бази, як такової, не дуже то й багато. І оці питання, які сьогодні будуть підніматися, воно, за великим рахунком, вони відштовхуються не від статистики, а від власного досвіду. Тому я ще раз вдячний за цю тематику і сподіваюся, що все буде ми
висвітлюємо дану проблему з різних сторін точки зору, яка буде мати практичне значення. Шановні колеги, якщо мене чутно, і то я, мабуть, можу починати, бо в нас час потрошку йде. І я з позиції невролога хочу вам розповісти про лікування симптоматичної епілепсії, що виникла внаслідок пухлини, важкої ЧМТ та взагалі нейрохірургічних втручань. Ми бачимо на цьому слайді, що частка випадків захворюваності на епілепсію за етіологією – це дані не дуже свіжі, але нічого не змінилося з тих пір. Тобто пухлини, травми, дегенеративні захворювання складають досить значну частку захворюваності на епілепсію. Це взагалі і дорослі, і діти, і старі, і малі всі. Ми користуємося, на жаль, статистикою, як сказав Костянтин Романович, закордонною, бо у нас в Україні немає не тільки статистики якихось окремих форм, а ну, епілепсію взагалі ми тільки починаємо робити реєстр. І так, черепно-мозкові травми – дуже актуальне зараз питання, враховуючи те, що у нас відбувається на Сході. І ми кажемо, що ризик розвитку епілептичних нападів коливається від 2 до 5% у громадського населення. А якщо це бойова травма, то це набагато більше, в рази. Від 7 до 39% у пацієнтів зі значним неврологічним дефіцитом і кортикальним пошкодженням, і аж до 5-7% при пошкодженні мозкових оболонок. Тобто люба проникаюча черепно-мозкова травма веде за собою, тягне за собою ризик дуже високий, більше половини випадків захворювання епілепсією. Посттравматична епілепсія складає до 30% епілепсії у віці, ми бачили статистику от взагалі, а от у віці найбільш працездатному, коли люди вчаться, працюють від 15 до 34 років. 30%, 14% у дітей і до 8% у осіб старше 65 років. Популяційні дослідження свідчать про те, що ризик виникнення епілептичних нападів збільшується вдвічі після легкої травми і відразу в 9 разів після важкої травми. Є дослідження, які кажуть про те, що струс головного мозку ну, не дає збільшення ризику посттравматичної епілепсії, але ми бачимо, що це не так і тому має багато причин. Хоча ризик нападів після ізольованого внутрішньочерепного крововиливу чи контузії збільшується в 5-6 разів, а поєднання крововиливу і контузії збільшить ризик аж в 43 рази. Це досить такі свіженькі дані 2015 року. Причому найбільший ризик перші півроку протягом перших 6 місяців після важкої черепно-мозкової травми ризик виникнення епілептичних нападів збільшується майже в 50 разів. Але він потім цей ризик знижується, але залишається досить високим навіть після через 10 років після травми. І що це значить? Це значить те, що якщо в людини не було нападів перший там рік чи два після травми, то, ну, мабуть, не треба призначати йому протиепілептичні ліки, але спостерігати за таким пацієнтом треба. А якщо травма була досить незначний проміжок часу пройшло після травми, то, мабуть, ми трошки пізніше про це скажемо. Виділяють три критерії розвитку епілептичних нападів після черепно-мозкової травми за часом. Ну і як після любого органічного ушкодження головного мозку. Ми казали про прошлий раз про інсульти. Так от негайні епілептичні напади або advanced seizures – це 24 години. Ранні епілептичні напади – це 7 діб. Деякі дослідники кажуть 2 тижні, тобто 14 днів після травми, і пізні напади маніфестують через тиждень і більше. Ранні напади. Частіше бувають, я на цьому трошечки пізніше зупинюся, ранні напади частіше бувають у дітей, ви бачите, після тяжкої черепно-мозкової травми. Але вони значно рідше перетворюються потім після травматичної епілепсії. А у дорослих це 10-15%.
Пізні напади можуть розвинутися, як ми вже сказали, і через 30 років. 2% нам дає легка травма, 4% черепно-мозкова травма середньої тяжкості, 15% тяжка, і до більше 50, ми про це вже казали, відкрити тяжкі черепно-мозкові травми. Найбільш високий ризик розвитку пізніх нападів після травми – це перший місяць. 40% перші 6 місяців, 50-60 – 12 і 80% протягом 2 років. Частота післятравматичної епілепсії, тобто ранні напади, як і після інсульту, як після любого пошкодження органічного головного мозку, ранні напади – це не епілепсія, це реакція на пошкодження мозку. А ось частота післятравматичної епілепсії в залежності від тяжкості травм в громадянській популяції. І ми бачимо, якщо післятравматична амнезія триває менше за 24 годин, ранні напади 2,7%, а пізні 6,7%, а якщо більше 24 годин, то ранні напади вже 12%, а пізні 14% – це у дорослих. У дітей легка травма дає всього 1% ранніх нападів і 0,2% пізніх, середня 1,1% і 1,6%, а от тяжка травма, ранні напади – це більше 30% і пізні напади – це більше 7%. Фактори ризику. Що ж є факторами ризику розвитку післятравматичної епілепсії і нападів епілептичних взагалі? Це тривала втрата свідомості, як ми бачили, наявність ранніх нападів, наявність металевих або кісткових уламків в рані, інтракраніальні гематоми, великий контузійний осередок або геморагічна контузія, травматичне пошкодження передньої центральної зливини, наявність значимих локальних неврологічних симптомів і генетичні фактори. Там вони дрібненько перераховані. Доведено, що в розвитку післятравматичної епілепсії також відіграють значну роль генетичні фактори. Не завжди травма одного ступеня тяжкості дає у двох різних пацієнтів при однакових умовах. Один пацієнт має епілепсію, інший пацієнт не має епілепсію, бо велике значення мають також генетичні фактори. Ну і додатковими факторами ризику є моторний мовний дефіцит, кількість пошкоджених часток, інфікування рани, наявність абсцесу, забій головного мозку та тангенціальні за характером травми і на МРТ наявність осередків гліозу. Наявність факторів ризику виявлено у пацієнтів з пізньою епілепсією аж майже в 70% випадків. Але якщо ми бачимо, це ризик післятравматичних епілептичних нападів. А от для ранніх нападів, що не є епілепсією, і пізніх нападів фактори ризику різні. Ви бачите, ранні напади – це гематома, фокальний неврологічний дефіцит, амнезія, інші неврологічні зміни, субарахноїдальний крововилив, черепно-мозкова травма, ми про це казали, в віці до 5 років. А от пізні напади, так, інтракраніальна гематома, наявність ранніх нападів, амнезія тривала, хоча б одна реактивна зіниця, вдавлений перелом черепа, пошкодження дуральної оболонки, черепно-мозкова травма після 16 років, тобто вікові групи мають свої відмінності. За шкалою Комглазго рівень від 3 до 8, час на виконання команд тиждень і більше, і паріетальне пошкодження на комп'ютерній томографії. Як я вже сказала, не всі епілептичні, не всі напади є епілептичними, і не всі епілептичні напади є після травматичної епілепсії, як потрібно лікувати. Тобто посттравматичні судоми і посттравматична епілепсія – це різні речі. Психогенні неепілептичні напади у пацієнтів з середньою та важкою черепно-мозковою травмою приблизно в 30% виявляють психогенні напади, а не епілептичні. Синкопи, конфузійні стани, тобто делірій, гострі порушення пам'яті, фуги, запаморочення та порушення статики і так звані контузійні судоми, що не є власне
після травматичними судомами. Вони не передбачають розвитку посттравматичної епілепсії в майбутньому і вважається, що вони спричинені тимчасовою втратою функції мозку, а не структурними пошкодженнями, що підтверджуються нейрофізіологічними та нейровізуалізаційними дослідженнями. Лікування та попередження епілептичних нападів. Ну, це, по-перше, хірургічне лікування. Загальні заходи. І саме протиепілептична терапія, про яку ми зараз скажемо. Більшість дослідників вважають за необхідне призначення протиепілептичних препаратів всім пацієнтам як з ранніми, так і з пізніми нападами, навіть якщо це був один напад. Деякі автори пропонують превентивне призначення протиепілептичних препаратів всім хворим з наявністю тих вище перерахованих факторів ризику, що покращує прогноз, але зверніть увагу, в плані розвитку ранніх епілептичних нападів. Тобто тих нападів, що відбуваються на тлі гострої черепно-мозкової травми протягом першого тижня. Немає достовірних даних про можливість медикаментозної профілактики пізніх нападів і посттравматичної епілепсії. Тобто це вже треба враховувати лікарю, чи призначати в перший тиждень протиепілептичні препарати, навіть після одного раннього нападу або ванцицижу, що не завжди є епілепсією, чи не призначати. Цим пацієнтів з тяжкою відкритою черепно-мозковою травмою рекомендований. Чим же ми будемо в перший тиждень лікувати цих пацієнтів? Ну, лоразепаму в Україні, на жаль, немає. Зате у нас є діазепам, фенітеїну теж немає ін'єкційного, маються на увазі довинні препарати. Лоразепам, ну, ми можемо призначити діазепам для превентивного лікування ранніх нападів в перший тиждень. Для пізніх нападів, як ми сказали, превентивного лікування немає. Використання того ж фенітоїну, він був колись в Україні, та інших препаратів через 7 діб після травми не обґрунтовано. Профілактичний прийом протиепілептичних препаратів у хворих з травмою, в яких не було нападів, в гострому періоді вважається неефективним і не підтверджується з позиції доказової медицини. Відміна протиепілептичних препаратів має проводитись індивідуально, якщо у пацієнта немає нападів і можлива відміна через 3-6 місяців. Наприклад, якщо у пацієнта був один єдиний напад, в нього незначна кількість тих факторів ризику, що ми перерахували, і немає активності на електроенцефалограмі епілептиформної, ну, лікар може, так, щось в мене не переключить, не перемикається. Щось в мене не перемикається. Мабуть, оце, о, є. Є, запрацювало? Так. Ну, щось запрацювало, не дуже добре, ну, якось воно запрацювало. Так. Якщо можлива відміна вже через 3-6 місяців, але це треба дуже добре обґрунтовувати і доводити в кожному випадку. Я трохи скажу вам про епілептичні напади після нейрохірургічних операцій і операцій з приводу пуплин, як невролог. Є дві складові проблеми. Епілептичні напади після оперативних втручань не пов'язані з епілепсією. На цьому я загустю трошки вашу увагу. І епілептичні напади у пацієнтів, оперованих з приводу резистентної епілепсії. Про це буде говорити Андрій Євгенович та Костянтин Романович. Ризик. Епілептичні напади, епілепсія після операції не пов'язаних з епілепсією. 17% пацієнтів після супратентеріальних нейрохірургічних втручань, за виключенням ЧМТ, ми про неї вже сказали, мають ризик розвитку нападів. 4% пацієнтів після стереотоксичних операцій. До 92% пацієнтів, оперованих з приводу абсцесу головного мозку. Гліоми – 19%, інтракраніальні геморагії – 21%, аневризми – 14%, операції шунтування – 10%.
Ризик розвитку епілепсії значно збільшується, якщо були епілептичні напади до оперативного втручання. Наприклад, у пацієнта був один єдиний епілептичний напад, йому зробили МРТ, ну, знайшли абсцес або ще якісь порушення, його прооперували. Так от у цього пацієнта буде ризик розвитку не 17% там, або 15%, а 41% у цього пацієнта. І епілепсія дебютує більш майже в 90% випадків перші 2 роки. Розвиток епілептичних нападів залежить від багатьох факторів. Види нейрохірургічного втручання, первинної патології, з приводу якої, як ми бачили, було оперативне лікування проводилося, обсягу втручання, локалізації, знов-таки генетично детермінованих чинників і розвитку запальних реакцій, тобто тих чи інших ускладнень. Напади, що виникають після хірургічного втручання протягом 24 годин, деякі автори кажуть 48 годин, вважають ранніми нападами, частіше є генералізованими, тому що причиною їх виникнення, ймовірно, є генералізована дисфункція мозку, набряк, гемодинамічні порушення та інше. Але якщо є локалізація церебрального набряку на стороні втручання, то можуть розвиватись і відразу фокальні напади. Пізні напади частіше бувають фокальними з порушенням усвідомлення. Профілактика. Чи можлива якась профілактика? Гості післяопераційні напади як результат перенесеного втручання семіологічно відрізняються від передопераційних, якщо вони були, і фактично є провокованими. Вони не мають значного впливу на розвиток нападів в подальшому. Немає єдиної думки до сих пір про необхідність призначення протиепілептичних препаратів, але Американська академія неврологів вважає ефективність протиепілептичних препаратів, які були призначені хворим, оперованим, які не мали ні одного нападу, ну, ефективність вважає їх не перевищує плацебо. Інші автори вважають за необхідне призначення протиепілептичних препаратів протягом 2-3 місяців після супраценторіальних нейрохірургічних втручань. Таким чином, епілептичні напади денова після нейрохірургічних операцій можна розділити на ранні та пізні напади, які мають різний механізм розвитку. Розвиток нападів залежить від первинної патології та локалізації процесу, виду втручання, обсягу пошкодження, генетичних факторів, метаболічних змін. Ризик розвитку припадків знижується при запобіганні післяопераційних ускладнень. Лікування протиепілептичними препаратами застосовується відповідно до основних принципів протиепілептичного терапії, відповідно, ну, з урахуванням ряду особливих факторів. Профілактичне застосування протиепілептичних препаратів ефективне щодо ранніх нападів і неефективне для пізніх. І хірургічне лікування та ад'ювантна терапія можуть бути ефективними при лікуванні резистентних нападів у хворих з пухлинами головного мозку. Ми знаємо, що епілептичні напади – один з найчастіших клінічних проявів пухлин головного мозку. Напади виникають з частотою, яка коливається, від 20 до 40% пацієнтів з пухлинами мозку і до 100% за іншими даними, особливо при нейрогліальних пухлинах розвитку так званих. Приблизно у причому напади можуть бути як першим симптомом, так і не першим. Приблизно в 10% пацієнтів з пухлинами напади не є першим симптомом, а розвиваються на більш пізній стадії захворювання. До 90% відсотків пацієнтів з гліоневральними пухлинами, дифузними лоу-грейд гліомами, астроцитомами другого ступеня, олігодендрогліомами, менінгліомами мають фармакорезистентну епілепсію. Тому такі пацієнти зазвичай мають більше побічних явищ через можливу взаємодію між протиепілептичними препаратами та протипухлиною чи іншою протипухлинною терапією. Напади, пов'язані з пухлиною, мають характер симптоматичний, вони вогнищеві з генералізацією або без, частіше з генералізацією. Семіологічні характеристики залежать від локалізації пухлини. Перебіг може відрізнятися в залежності від типу пухлини.
На ризик припадків впливають тип та місце розташування пухлини, кількість уражень, звичайно, корковинного утворення більш агресивні в плані розвитку нападів. Пухлини, що повільно зростають, є особливо епілептогенними і пов'язані з найвищим ризиком виникнення судом. Пухлини high-grade мають порівняно менший показник припадків. І субтентеріальні пухлини дуже рідко, ну не дуже, але рідко асоціюються з епілепсією. Ну, патогенез, ми не будемо на ньому дуже докладно зупинятись, він не повністю вивчений, як і для всіх, ну, як для епілепсії взагалі, і як для пухлин взагалі також. На епілептогенез при пухлинах впливає безліч факторів, включаючи гістологію пухлини, місце розташування, генетичні фактори, цілісність гематоенцефалії, функція гематоенцефалічного бар'єра, зміни в перетуморальному середовищі, такі як зміни нейромедіаторів. Доведено, що для багатьох пухлин, ну, для ряду пухлин характерні зміни нейромедіаторів, які відповідають за збудливість головного мозку, концентрація іонів, гіпоксія. У пацієнтів з пухлинами та епілептичними нападами виявляють більш високий рівень глутамату, тобто проконвульсогену, і зміна концентрації гамма-амінамасляної кислоти. Визначено ряд молекулярно-генетичних факторів, які також впливають на розвиток нападів у пацієнтів з пухлиною. Механізми можуть відрізнятися в залежності від типів пухлини, і це може нам пояснити різницю частоти, з якою конкретні пухлини асоціюються з судомами. Як же можна лікувати хворих з нападами внаслідок наявності пухлини головного мозку? Ну, це, по-перше, можливе, максимально можливе радикальне і успішне лікування пухлини. Окрім хірургічної резекції, це і протиепілептичних препаратів, це і радіотерапія, і хіміотерапія можуть грати роль в лікуванні епілепсії і пов'язаної з пухлиною мозку. Пацієнти з гангліоневральними пухлинами мають тривале виживання. І судоми, як правило, рефрактерні. Тобто це оті повільно зростаючі пухлини, які дуже часто асоціюються з наявністю епілептичних нападів, рефрактерних епілептичних нападів. І ці пацієнти дуже часто живуть з рефрактерною епілепсією. Але відсутність нападів після хірургічного лікування становить для таких пухлин від 68 до 85%. Коротша тривалість епілепсії менше року та загальна резекція є найважливішими факторами для досягнення свободи від нападів. Тобто, чим менш тривалий час існували у цього пацієнта з пухлиною епілептичні напади, тим більше у нас шансів на успіх нашої терапії. Наявність передопераційних нападів з наступною генералізацією пов'язана з менш сприятливим прогнозом для таких, я маю на увазі, епілептичні напади для таких пацієнтів. Профілактично, знову-таки, чи є профілактика епілептичних нападів? Ми вже вирішили, при черепно-мозковій травмі немає. При хірургічних втручаннях взагалі немає. Профілактичне застосування протиепілептичних препаратів пацієнтів з пухлинами головного мозку без епілептичних нападів в анамнезі не рекомендується. Тобто, якщо у пацієнта знайшли пухлину головного мозку, і чи планують оперативне втручання, чи не планують, це не має великого значення. Але ніякого профілактичного лікування таких пацієнтів від нападів бути не може. Не треба їм призначати півтаблеточки фенлепсину через день на ніч, чи ще якось, ну, бувають дуже інтересні схеми. Протиепілептичні препарати, але зверніть увагу, протиепілептичні препарати призначають після першого нападу, пов'язаного з пухлиною. Ми казали на прошлому вебінарі, що зазвичай в загальних випадках ми призначаємо лікування після другого нападу і після першого, якщо ризик розвитку наступних нападів складає більше 70%. Ну а для
при пухлинах головного мозку цей ризик значно більший 70%, тому якщо у пацієнта був навіть один напад, треба призначати лікування. Слід уникати застосування протиепілептичних препаратів, що індукують ферменти, таких як карбамазепін, фенітоїн та інших, особливо у пацієнтів з гліобластомою через ризик взаємодії з хіміотерапевтичними препаратами. І є препарати з потенційними, ще не дуже доведеними, їх досліджують ці потенційні протипухлинні ефекти. І існують літературні дані, що препарати вальпруєвої кислоти забезпечують ефективний контроль нападів. І в декількох дослідженнях показано, що покращує виживання пацієнтів з гліобластомою, тобто має протипухлинний незначний ефект. Ну, треба враховувати ризик тромбоцитопенії, особливо у пацієнтів, яким проводиться хіміотерапія. І є декілька публікацій стосовно левотироцитаму, що він ефективний і добре переносимий, і також є свідчення проти його протипухлинну дію. Приблизно 10 від 10 до 35% пацієнтів, на жаль, незважаючи на лікування, залишаються рефрактерними. Немає доказів ефективності призначення протиепілептичних препаратів пацієнтів, що не мали нападів. Можливе короткочасне призначення протиепілептичних препаратів протягом одного тижня після хірургічного втручання. Це мають на увазі ті пацієнти, які не мали нападів. Пацієнти з пухлинами розвитку зазвичай передопераційно мають напади в анамнезі, і після успішної хірургічної операції можна розглянути можливість відміни протиепілептичних препаратів через деякий час, досить нетривалий, через 3 місяці чи через місяць. Однак немає єдиної думки щодо термінів відміни, може Костянтин Романович, враховуючи свій досвід, може він скаже щось інше. І при генералізованих нападах препаратами першої лінії напади можуть бути як генералізовані, так і фокальні, так і з порушенням усвідомлення, тобто ті, що називались вторинною генералізацією раніше. При генералізованих нападах перша лінія – це препарати вальпруєвої кислоти або ламотриджин. При комплексних фокальних нападах препарати вальпруєвої кислоти, карбамазепін або фенітеїн, фенітеїн в Україні застосовують дуже рідко. Пропонують використовувати декілька варіантів препаратів, тому що необхідно враховувати вік, стать, перебіг епілепсії, супутню патологію і взаємодію з тими препаратами, які отримує такий пацієнт. Бажано використовувати протиепілептичні препарати з широкого спектру дії, з мінімальними міжлікарськими взаємодіями, добре вивченим профілем безпеки, тобто препарати протиепілептичні, індуктори ензимів використовувати небажано або враховуючи всі можливі взаємодії та побічні дії. І так. Таким чином, вибір відповідного протиепілептичного препарата повинен визначатися декількома факторами, які включають в себе не тільки ефективність при конкретному типі нападів, але й переносимість, тобто толерантність, і потенціал взаємодії ліків. І найчастіше, за даними нашими, за даними багатьох закордонних авторів, все ж таки залишається найчастіше використовуваним, все ж таки залишається вальпрат-натрію, бо він ефективний при всіх типах нападів, а ми казали, що у пацієнтів можуть бути різні напади, причому до операції вони можуть бути одними, в ранньому періоді іншими, після операції вони можуть знову змінитися. Він не викликає провокації ніяких нападів, не пригнічує когнітивні функції, не викликає індукції печінкових ферментів, тобто має добре вивчений профіль взаємодії, має потенційну протипухлинну дію, має ін'єкційну форму, що дуже важливо при використанні в ранньому, післятравматичному і післяопераційному періоді, має пролонговану форму, що забезпечує ефективний контроль нападів, і має добре вивчений профіль безпеки.
Ну і ми вклалися навіть на одну хвилинку раніше у відведений нам час. І я зараз подивлюсь, якщо є запитання в чаті, то я на них буду відповідати. Шановні учасники, відмкнуто, відкрито. Дмитро, я не бачу запитань. Так, чат відкрито. Будь ласка, пишіть свої запитання. Так, є перше запитання. Ви бачите, Тетяна Анатоліївна? Друзі, не бачу. Дуже дякуємо. Я бачу тільки плюсики так. І все інше. Дякуємо вам дуже, дякуємо за плюсики, за дякую. О. Але зараз в нас сесія питань відповідей. Будь ласочка, я зараз включу премодерацію чату і буду тільки те, що буде містить питання стосовно теми, то буде йти в чат. І інше, будь ласка, не пишіть. Тетяна Анатоліївна, ви бачили, так, запитання? Які дози діазепаму при попередженні ранніх нападів? Стандартні дози діазепаму, тим більше, що діазепам, ви знаєте, що вводиться тільки два рази підряд, більше вводити не можна, бо він має таку негарну побічну дію, як пригнічення дихального центру. Тобто в один день не більше двох разів ви можете вводити діазепам. Це дози залежать від ваги пацієнта, віку пацієнта та іншого. Які протиепілептичні препарати рекомендовані при метастазах? Ну, це все ті ж препарати вальпроєвої кислоти, це все той же левотироцетам. І залежить від типу епілептичних нападів. Якщо епілептичні напади фокальні, то можна використовувати, ну і якісь інші препарати можна використовувати, і левотироцетам, і ламотриджин, ну і карбамазепін, але він індуктор печінкових ферментів, але якщо людина не отримує нічого, ніякої іншої терапії, тобто не отримує протипухлинних препаратів, то ми можемо і використовувати і той же карбамазепін, ну це з тих препаратів, які доступні в Україні. Можна і габапентин, і пригабалін, та інші протиепілептичні препарати. Коли ми ставимо після ЧМТ епілепсію і судороги? Після ЧМТ черепно-мозкової травми, якщо ми маємо пізній епілептичний напад, навіть один, ми сказали, що ми лікуємо навіть за наявності одного пізнього епілептичного нападу. Тобто, якщо ми маємо через тиждень, два, три місяці або три місяці один єдиний епілептичний напад, ми маємо право поставити діагноз епілепсія, бо ми повинні ж призначити лікування. А якщо це ранній епілептичний напад, там через день або в перший день після черепно-мозкової травми, ми тоді ставимо симптоматичний або провокований епілептичний напад, одиничний, і маємо право не призначати тривалого лікування. Чи доцільно застосовувати антипсихотичні препарати при сухопутніх патологіях? Так, але це тема нашого наступного вебінару. Максимальна доза препаратів вальпроєвої кислоти. Для дорослих в Україні, до 3000 мг на добу. В Європі 4 і більше, там більше орієнтуються не на максимальну добову дозу, тобто скільки на добу, а на концентрацію препарата в крові. Але зважте, якщо ви призначаєте високі дозування, ви маєте контролювати і безпеку, тобто і стан крові, і ви маєте подивитись, що відбувається у пацієнта з плазмоконцентрацією препарата в крові. Бо можливо, ми знаємо такі випадки, коли людина отримує досить високе дозування препарата, а на жаль, у крові концентрація препарату низька. Я бачила, ну правда, не на препаратах вальпроєвої кислоти,
я бачила пацієнтку, така невелика жіночка середніх років, ну, може, кілограмів 65 вона важила. І вона отримувала 2400 міліграмів карбамазепіну на добу. Вона приймала препарат, коли я контролювала її в моїй тіс-присутності, тобто вона його приймала, а в крові були тільки сліди. Тобто цей препарат чомусь не засвоюється або дуже швидко виводиться, розпадається, його треба замінювати. І бачила на 50 міліграмах ламотриджину молодого здорового студента концентрацію субтоксичну. Це теж не дуже добре. Тобто якщо не допомагає і або потрібні дуже високі дози, це треба контролювати. Це я не зрозуміла. Бріваракт. Бріварацетам, не, мабуть. Як часто зустрічається депресія? Ну, бріварацетам в мене був досить довго в клінічних дослідженнях. Депресії я не бачила. У мене була досить значна кількість пацієнтів. І, наскільки я пам'ятаю, дослідження йшло чи 9, чи 8 років. Ну, довгенько так. Яка тактика ведення пацієнта при рефрактерній епілепсії? Мабуть, на це питання краще відповість Андрій Євгенович, коли буде розповідати про те, кого скеровуємо на нейрохірургічне лікування, коли, при яких показаннях і так далі. Ну, я можу сказати відразу, що чим раніше ви скеруєте пацієнта, ну, обґрунтовано тільки, для нейрохірургічного лікування, тим більше буде процент успішного хірургічного лікування. Ранні напади, які не є епілепсією, так. Вони не є, ну тут ранні напади, які не є епілепсією, це напади протягом першої тижня після якогось нейрохірургічного втручання, пошкодження любого, нейрохірургічного, травматичного, інсульту та таке інше, гостроінфекційного захворювання, там того ж менінгіту і так далі, і так далі. Вони не є епілепсією. І треба ще дуже правильно рахувати, якщо у людини була серія нападів в один день, протягом там, 5-6-7 нападів були, але були вони подряд, це була кластер, серійні напади, вони рахуються як один епілептичний напад, а не як 5, якщо це було протягом однієї доби. З яких доз препарата варто починати лікування? Ну, з мінімальних робочих доз 10, для дорослих це 10 міліграмів на кілограм ваги. Якщо у пацієнта напади не дуже часті, ви не боїтеся, що напад повториться через 2-3 дні. Наприклад, пацієнт прийшов до вас, напад у нього був тиждень тому, попередній був 2 місяці тому, і ви призначаєте лікування. Тобто ви не дуже торопитесь, то в таких випадках ви можете почати навіть не з повної дози, а трошки нижче, десь 2/3, особливо якщо мова йде про людей похилого віку, про людей з пухлинами, про людей з якоюсь супутньою патологією. Тобто на 2-3 дні ви можете призначити не повну дозу, людина важить, наприклад, 85 кілограмів, мінімальна робоча доза для такої людини – це 900 міліграмів на добу. Ну, ви можете дати не 900, а 500 чи 600 міліграмів на 2-3 дні, щоб подивитись, як вона переносить, як пацієнт переносить цей препарат. А потім, мінімальну робочу дозу. І бажано підтвердити її концентрацію препарата в крові. Топірамат використовується в ліченні опухолі. Ну, топірамат в ліченні, в лікуванні пухлин не використовується. Топірамат використовується в лікуванні епілептичних нападів, які можуть бути і симптоматичними внаслідок наявності або оперованої пухлини. Але топірамат не кращий вибір, на мою думку. Раніше були дані, що післятравматичні напади з'являються у термін до 30. Це нові дослідження, де можна з ними ознайомитись. Ну, це трошки
немає таких часових рамок, що напади післятравматичні 8 років, чи рік, чи 2, чи 10, чи 25. Є дані, але ви можете поставити післятравматичну епілепсію людині, навіть якщо пройшло там 3, 5 чи скільки років, і до цього нападів не було. Але якщо є зв'язок з фактом травми, тобто людина перенесла травму, в неї є якісь зміни на МРТ після травми, в цієї людини були якісь скарги після травми, ну, наприклад, там головні болі, або якісь пірамідна була, або була якась неврологічна симптоматика, або ще щось таке, а потім з'явились епілептичні напади, і фокальні, наприклад, і фокус цих нападів, ну, співпадає, ну, хоч принаймні, хоча б бік. Ліва-права там і доля співпадає з тими змінами морфологічними, які ми бачимо на МРТ. І співпадає електроенцефалографічна симптоматика. Тобто це може дати нам право поставити цій людині після травматичну епілепсію. А не ті випадки, коли, ви знаєте, питають, ви травми голови мали, то мали, з качельки впав у віці 5 років, а зараз дядечці 45 років. І нічого в нього 40 років не боліло, а тепер виник епілептичний напад. Це не після травматична епілепсія. А оце 30 років – це дуже старі дані, це, ну, чи гастує, не можу пам'ятати, чи є це не нові дані, це літературні дані такі. Немає часового обмеження. Коли у хворого з потенційним ризиком немає нападів, чи недоцільно провести ЕГ і у разі судомної активності призначені протиепілептичні препарати? Ні, недоцільно провести ЕГ, тобто, бо якщо ви, що ви хочете побачити на ЕГ? Якщо ви побачите епілептиформну активність між інтерпараксизмальну, тобто ви вважаєте за потрібне лікувати електроенцефалограму. Це немає, ну, вам і Американська академія неврологів, і інші дуже поважні вчені сказали, що профілактичного лікування епілептичних нападів не існує. Можливе тільки тобто не епілептичних нападів, а епілепсії. Можливе профілактичне лікування ранніх нападів. Тобто перший тиждень. Якщо ви вважаєте за потрібне, ви можете призначити на перший тиждень той же діазепам або якийсь інший протиепілептичний препарат. Нам, наприклад, там людина привезла ларазепам з-за кордону або таке інше. Але ви не можете призначити просто так превентивно протиепілептичні препарати. Наскільки опасно, так, про дівчат молодого віку, пробачте, дуже, дуже опасно, тому ми про це будемо розмовляти, якщо я так, 2 червня у нас буде про дівчат, про жінок та про всіх інших. І ще один, жінки фертильного віку є, оскарбазепін, він теж індуктор ферментів, і ще, мабуть, одне питаннячко. Одне питаннячко. Тетяна Анатольовна, у нас ще 5 хвилин. Все. А, у нас є ще 5 так, хвилин. Так, у нас ще 5 хвилин. У мене якесь віконечко з'явилося, що будемо робити. Це, мабуть, я щось не те зробила. Вибор протиепілептичного препарата після припсихомоторних нападів, після відкритої черепно-мозкової травми та субарахноїдального крововиливу. Ну, ми вже казали про це. Це, скоріше за все, буде препарати вальпроєвої кислоти, це буде левітироцитам і це буде ламотриджин. Це ті препарати, які ми не будемо повторюватись, про які ми вже казали. Широкий спектр дії, не провокують інших нападів, не викликають когнітивного дефіциту, мають добрий, особливо левітироцитам, мають добрий профіль безпеки. Так, відміну ПЕП хворим після черепно-мозкової травми без епілептичних нападів. А проводять відразу чи зі зниженням дози?
А стоп, я не зрозуміла, а чи були в них ці напади, хто їм їх призначав, ці протиепілептичні препарати? Якщо це був один єдиний напад ранній, і чомусь вирішили призначити протиепілептичні, тобто це не епілепсія, це ранній напад, перший тиждень після черепно-мозкової травми, цьому хворому призначили протиепілептичні препарати, на те, що ми казали, є така можливість, ну, на півроку або на три місяці призначити. То так, я в залежності від дози, але я рекомендую все ж таки знизити дозу, а не відразу відмінити препарат. Якщо напади виникли через 20-30 років, а інших причин немає, це те, про що я казала. Якщо у пацієнта є ознаки після травматичної хвороби, скажімо так, ну це не дуже такий вдалий термін, і якщо у пацієнта якась була симптоматика, але він не впав він з гойдалки 40 років тому, а тепер ви йому після травматичної епілепсії зробите. Якщо у пацієнта були напади до операції і вже він приймає протиепілептичні препарати, як довго йому потрібно вживати протиепілептичні препарати? Це, мабуть, питання не до мене, а скоріше до нейрохірургів. Це залежить від того, чи були в нього напади в ранньому післяопераційному періоді. Це залежить від обсягу нейрохірургічної операції, від характеру пухлини та іншого. Але відміна можлива. Після оперативного втручання з приводу аневризми з'явилися епілептичні напади. Які протиепілептичні препарати порекомендуєте? Ми казали, це або препарати вальпроєвої кислоти, або левотироцетам, або ламотриджин. Це все от три препарати, які ну, для мене стоять, не тільки для мене, для багатьох дослідників стоять на першому місці. Можна ли використовувати нейралгін? Можна використовувати нейралгін, якщо він допоможе. Препарат має дуже таку слабеньку протиепілептичну дію, на мій погляд, і не тільки на мій погляд. Переорганічні патології мозку, якщо напади резистентні, чи є необхідність призначення вальпроатів, які можуть, вальпроати не можуть давати агравацію нападів. Вальпрати – це препарат, який не дає, ну, і вальпрати, і левотироцетам не дають агравації епілептичних нападів. Агравацію нападів можуть давати, наприклад, карбамазепін, може провокувати абсанси. Ламотриджин може провокувати або збільшувати міокланії та таке інше. Є у них такі не дуже приємні особливості, але це буває не часто. Так, ще 2 хвилинки є. Чи можливе виникнення епілептичних нападів після оперативних втручань з використанням наркозу, як прояв гіпоксії? Так, але, скоріш за все, це будуть ранні напади, ми про них казали. Ну, навряд чи це як прояв гіпоксії, це буде після травматичної епілепсії. Але може бути. Все залежить від якості наркозу. Ви ж маєте на увазі не оперативні нейрохірургічні втручання, як зрозуміла, а взагалі... Взагалі оперативні втручання. Чи може бути людина хвора на епілепсію донором крові? Ну, в принципі, може, але вона ж отримує постійну терапію, і це не є добрим таким вибором для донорства. На фоні прийому антиконвульсантів ЕЕГ взагалі не повинна регіструвати епілептичну активність. Ну, це було б дуже-дуже добре, якщо б електроенцефалограма взагалі не реєструвала епілептичної активності. Я можу вас трошечки так засмутити. Нас тут зареєстровано майже 600 осіб. Так от, 600 осіб, ну, відсотків 15-20, а може й 25, мають епілептичну активність і не мають епілепсії. Ну, тому, якби, це трошки не те. Чи потребують призначення ПЕП пацієнти, що мали 2 ранні напади, які виникли у різні дні? Ні, не потребують тривалого призначення протиепілептичних препаратів, якщо це були саме ранні напади.
це вже на розсуд лікаря. Можна призначити, ну, то, що ми казали, то, що ми казали, на якийсь досить короткий термін, і потім, якщо менше стало і фактори ризику знизились, тобто немає підформної активності на електроенцефалограмі, немає значного морфологічного дефекту та таке інше, в таких випадках можна і відміняти. Призначення діакарбу. Доцільність. Доцільно, вже нема часу у нас, тому без подробиць. Ацетазоламід має не тільки дію діакард, ацетазоламід, який має не тільки дію сечогінну, а зменшує продукцію ліквору і має слабеньку протиепілептичну дію, але не в монотерапії, звичайно. Налічі епіактивності на ЕГ после ЧМТ без припадків. Нужно ли назначати препарати? Ні, не нужно. Використовуєте клоназепам. Ну, так, використовуємо клоназепам. На жаль, у нас немає ін'єкційної форми. Дякую за увагу. Мабуть, все, чи ще трошки є в мене часу? Дякую, дякую, Тетяна Анатоліївна. Ми якраз вклались в час, відведений для відповіді на запитання. І я хочу запросити наступного спікера, Андрій Євгенійович Дубенко, з доповіді «Менеджмент симптоматичної епілепсії після оперативного втручання в зв'язку з фармакорезистентністю». Андрію Євгеновичу, прошу. Так, я тут зараз, я... Так, ми можемо відключатись. Доброго дня ще раз. Доброго дня тим, хто приєднався пізніше. Менеджмент симптоматичної епілепсії після оперативного втручання у зв'язку з фармакорезистентністю. На початку ми маємо вияснити, з'ясувати для себе, що таке є фармакорезистентна епілепсія і що таке є успішне лікування. Це наші українські протоколи. Фармакорезистентна епілепсія – це невдача двох адекватних схем антиепілептичних препаратів, причому вони мають бути адекватними в адекватних дозах. А успішним лікуванням вважається тоді, коли повністю припиняються напади впродовж одного року, ну, або трьохкратного інтервалу, ну то для дуже рідких нападів, коли їх оперувати ніхто не буде. Тобто, якщо ми маємо дві схеми невдалі, то це вже фармакорезистентна епілепсія, і тільки після одного року відсутності нападів ми можемо говорити про успішність лікування. Чому я наголошую на цьому? Бо тут дуже з цими визначеннями буде пов'язана вся моя наступна доповідь. Консультація нейрохірурга – це також наші українські протоколи. При фармакорезистентній епілепсії обов'язково в наступних випадках. Підчеркую, це вже діагностована епілепсія, яка є фармакорезистентною. І коли захворювання починалося, хворий мав проконсультуватися у нейрохірурга, якщо це була пухлина, черепно-мозкова травма, там, при показаннях прооперований, те, про що розповідала Тетяна Анатоліївна. Наявність постійного вогнища при ЕЕГ, склероз гіпокампу, збіг стабільного морфологічного ураження мозку та епілептиформної активності при ЕЕГ. Якщо пацієнт має мономорфний рефрактерний комплексний парціальний напади і прогресивне погіршення клінічного перебігу фокальної епілепсії. Але після оперативного лікування пацієнт має спостерігатися все ж таки неврологом. Чому ця тема, яку ми підняли, є актуальною? Тому що в Україні з кожним роком збільшується кількість оперативних втручань саме за показанням фармакорезистентної епілепсії. Так, от за 5 років ми мали 320 пацієнтів, а за тільки за 2019 рік 109 пацієнтів. Я висловлюю вдячність всім нейрохірургам, які дозволили мені користуватися їхніми даними. Але для того, щоб ми мали
пацієнта, який прооперований за показанням фармакорезистентності, ми маємо скерувати пацієнта, і що для цього потрібно, хто це може робити. Так? Перше, що треба, це стійке розуміння того, що фармакорезистентна епілепсія є показанням для нейрохірургічного втручання. І ми зараз споминаємо визначення фармакорезистентної епілепсії. Також треба чітко розуміти, що метою хірургічного лікування для цих хворих є саме подолання фармакорезистентності, а не повне одужання зразу після виписки з нейрохірургічного стаціонару. Розуміння визначення фармакорезистентності, тобто це не 5 років, не 20 років. Ми дві схеми в нас не працюють, ми бачимо показання, ми скеровуємо це хворих. Адекватне рутинне ЕЕГ-дослідження, ми потім зупинимося. Більше широке використання відео-ЕЕГ-моніторингу. На жаль, ну це така методика, яка з одного боку доступна, з іншого боку потребує дуже великих витрат, матеріальних, людських витрат, і тому вона застосовується дуже рідко. Проведення МРТ-дослідження на високопольних томографах з використанням адекватних програм дослідження. Ну, в нас вже в Україні біля 100 таких томографів, на жаль, спеціалістів, які могли б зробити нам адекватне дослідження, на жаль, значно менше, але ми мусимо налаштовувати наших радіологів і на те, щоб вони нам робили так дослідження, як то можливо. І в мене були випадки, коли хворий мав 3, 4, 5 МРТ-досліджень, з них більшість на високопольних томографах, і тільки проведення адекватних програм дослідження дозволило виявити склероз гіпокампу, і деякі з цих хворих були прооперовані. Поєднання всіх цих умов може бути здійснено у всіх закладах третинної медичної допомоги. Навіть у закладах вторинної допомоги з залученням приватних центрів, але, на жаль, це спостерігається дуже нечасто і, мабуть, саме тому, що немає стійкого розуміння того, що фармакорезистентна епілепсія є показанням для нейрохірургічного втручання. Тобто, якщо ми не можемо, не маємо можливості досягти контролю нападів, то ми маємо думати про хірургію. На жаль, це не є в нас обов'язковим. Це вимоги Всесвітньої ліги до рутинної електроенцефалографії. Цим вимогам більш як 25 років. І давайте ми всі подумаємо, як часто ми пишемо 20 хвилин якісного запису фонового ЕЕГ, а потім проводимо функціональне навантаження теж з довготривалим записом. Тобто, ну, якщо ми особливо думаємо, що це кандидат для скерування до нейрохірургів, ну, зробіть так, як тут написано. Але, на жаль, то не витримуються ці вимоги, але лекція ж, в принципі, не про це. І ось наприкінці кінців ми скерували хворого для оперативного лікування. Хворого прооперували. І що далі? Далі ми маємо розуміти, що ми маємо робити з таким пацієнтом. І, на жаль, Константин Романович вже казав про це, дуже небагато є доказової бази про те, що ми маємо робити з цими пацієнтами. Те, що зменшується медикаментозне навантаження на цих пацієнтів після оперативного
Вручення це було показано у цих дослідженнях, яке я наводжу тут, але. Всі дослідження показали значне скорочення використання медикаментів після операції, причому значна частина пацієнтів в кінцевому підсумку припинила прийом всіх ліків. Але дуже багато досліджень не вказують, яким чином це скорочення відповідає клінічній ситуації або впливає на клінічні картини епілепсії. Це один такий великий блок цих досліджень, які вказують, що так, хірургія епілепсії зменшує медикаментозне навантаження. Далі рецидив після успішного хірургічного лікування. Це дуже актуальна тема для нас. І ми пам'ятаємо, да, що один рік ми маємо прожити, ну, з пацієнтом, чи пацієнт під нашим наглядом, без нападів, щоб ми казали про успішність лікування, будь-якого лікування. Значна частина пацієнтів після хірургії, звичайно, мають довготривалі ремісії, однак значна частина мають також рецидиви, да, після цієї тривалої ремісії. І ми знайшли декілька досліджень. Ну, найбільш значна і вірогідна інформація – це велике дослідження Вейсера, і вона потім була підґрунтям для рекомендації Міжнародної протиепілептичної ліги. І що ж ми казали? Протягом року відразу після операції біля 55% хворих повністю були вільні без нападів і якісь того, що зветься аура. Протягом наступних кількох років рецидиви відбувалися в цій групі найкращих результатів, і 10 років після операції вже 35% мали повний контроль нападів. Через 10 років після операції приблизно 55% мали ремісію, однак це дуже цікавий факт. Це були не оті самі хворі, які мали ремісію зразу після оперативного лікування. Тобто деякі хворі мали зрив такої ремісії, а деякі хворі вдавалося досягти ремісії. Це, ну, таке видатне дослідження, але, на жаль, вони має один недолік, але ж не можна все зробити в одному дослідженні. Дослідження тривало досить довгий час. На жаль, не було в повній мірі враховано то, яку антиепілептичну терапію отримували ці хворі. Але ми маємо пам'ятати, що навіть після довготривалої ремісії можливий рецидив, а можливо і навпаки. Після оперативного втручання ми не маємо якогось там дуже позитивного результату, а потім у хворого наступає ремісія, і ми спостерігали хворих таких, і одну з них оперував Константин Петроманович. То була хвора, у якої було 40-50 фокальних нападів на день. Зараз вона має 1-2 фокальних напади на місяць. Ну, то не є ремісія, але вона повністю на соціально адаптована, вона закінчила університет, захистила диплом, пішла працювати і таке інше. Далі, що ми ще маємо? Це стосовно рецидивів після хірургічного лікування. Пацієнти перебували під наглядом 3 роки. Ризик рецидиву становив, але спостерігалися пацієнти ретроспективно. І ризик рецидиву
з побільшенням терміну після оперативного лікування також збільшувався 17%, 28%, 44%, відповідно 3, 5, 10 років. Але у більшості пацієнтів рецидив стався після того, як повністю припинили прийом всіх ліків, і ще у великої групи знизили дозу або кількість антиепілептичних засобів, які пацієнти приймали. Тобто ми бачимо 98, так, з 175 зрив ремісії був під впливом ось таких факторів. Далі результат австралійського дослідження: ризик пізнього рецидиву у пацієнтів через 2 роки десь у 25% мали рецидив. Але все це були ретроспективні дослідження. Було проведено, що ми знайшли тільки одне проспективне дослідження. Рецидиви після однорічної ремісії трапляються приблизно у 1/3 пацієнтів, а після дворічної у четверті. У 25% і майже половина зв'язана зі зменшенням або припиненням прийому протиепілептичних засобів. Далі, що ще? Але ми маємо, що оперативне лікування досить ефективне. От різні автори 90%, 86%, 87,5%, але нейрохірурги досі користуються дуже зручною такою шкалою за Тенджелем, але Всесвітня протиепілептична ліга пропонує декілька інших пропозицію щодо результатів відносно епілептичних нападів. І ми чому, на наш погляд, ця класифікація більш така та адекватна? По-перше, пункт 1, да, повністю вільний без нападів і не має аур. Тобто тільки в цьому випадку ми можемо казати про те, що є, що пацієнт повністю вільний від нападів. І ще чому? Тому що ця класифікація враховує можливість значного погіршення і відокремлює цю групу окремо, тобто ми можемо визначити, який відсоток пацієнтів має погіршення. Тобто, якщо ми мусимо змінювати схему антиепілептичного лікування, що нам треба робити? Да? Ми маємо для себе визначити, що це такий же самий хворий, який, у якого подолана фармакорезистентність, який не має нападів, який мусить приймати протиепілептичні засоби. Тобто ми також, як і з любим іншим хворим, ми з ним проводимо бесіду про можливе зниження дози і може про припинення, але ми зазвичай обговорюємо всі ризики, які можливі. Клінічну, соціальну ситуацію для пацієнтів. Немає чітких рекомендацій по зниженню дози і особливо по припиненню лікування протиепілептичними засобами. І досі ми не маємо таких досліджень, але я вже казав раніше, що саме це є найбільш таким впливовим фактором на зрив ремісії у цих хворих. Тобто, на наш погляд, казати про досяжність ремісії ми можемо тільки через рік після оперативного втручання. Це за Айлає категорія 1. Оцінювати успішність ми
Можемо раніше, але казати про стійку ремісію тільки через рік. Прийом цього протягом ось цього року, зміна схеми антиепілептичних препаратів недоцільна, якщо пацієнт має контроль нападів за винятком. Якщо він приймає більше, ніж 3 антиепілептичні препарати, і якщо є такі побічні дії, які погіршують якість життя. При появі епілептичних нападів зразу після оперативного втручання не слід змінювати схему антиепілептичних засобів. Якщо пацієнт має напади, навіть якщо вони значно рідшими стали чи розцінюються як аури, доцільно переглянути схему лікування для можливого досягнення повного контролю нападів. Через рік після контролю нападів тактика може бути така сама, як у пацієнтів зі стійкою ремісією, але у випадках політерапії ви можливо переглянути питання щодо зниження дозування, може і декілька раніше, ніж у тих хворих, які не були прооперовані. Ще питання зниження дозування протиепілептичних препаратів – це дуже складне питання, ми не будемо зупинятися на ньому. Воно дуже ретельно описано в нашій настанові, це 2014 рік. Це має робити тільки досвідчений фахівець в епілептології, обов'язково це пацієнт має бути дообстежений, і ще обов'язково ми маємо мати чіткий план того, що робити, якщо напади повернуться. Тобто, перше, куди він має звертатися, і інше, що пацієнт має робити, якщо він не може звернутися в тій самий день. Але слід зазначити, що ніякі рекомендації не мають однозначного питання, однозначної відповіді на це питання. Єдині це рекомендації NICE 2020, додаток H, там можна подивитися вірогідність появи нападів в залежності від даних електроенцефалограми, від тривалості відсутності нападів, від типу нападів, від даних ТЕГ, я вже казав. І ми бачимо, що при відміні препаратів десь в 2 рази вища вірогідність настання рецидиву. Таким чином, а ще там є залежність від того, скільки антиепілептичних препаратів пацієнт приймає. Так? На жаль, немає чітких протоколів для лікування антиепілептичними препаратами пацієнтів з епілепсією, які були прооперовані саме за показанням фармакорезистентності. Враховуючи те, що внаслідок хірургічного лікування ми саме долаємо фармакорезистентність, подальше медикаментозне лікування має проводитися так само, як ми лікували пацієнта з епілепсією без фармакорезистентності. Кількість та дозування антиепілептичних препаратів до операції може бути більшим за потрібне. Тому можливо ставити питання про зменшення дозування декілька раніше, ніж у хворих, які не були прооперовані, але все рівно через рік, не раніше. Це наша думка, яка ґрунтується на тому визначенні, про яке я говорив. Якщо після оперативного лікування залишається напади, ми можемо коректувати схему протиепілептичних препаратів. Питання менеджменту таких пацієнтів потребує безумовно подальшої розробки. Якщо ми вирішуємо все-таки відміняти антиепілептичну терапію,
Ми пользуємося от пунктом 1, 9 і 18 адаптованої клінічної настанови тепілепсія, але ми пам'ятаємо, що для цих пацієнтів це має бути ще більш обережно, тому що вони вже мали фармакорезистентність, тобто вірогідність на настання в них фармакорезистентності ще раз, але коли ми не зможемо допомогти етоперативно, в них, на наш погляд, вище. І останнє, що всі ці положення, які я виклав, вони, по-перше, стосуються тільки дорослих пацієнтів. По-друге, вони мають дискусійний характер. Можуть бути кориговані в залежності від той чи іншої клінічної ситуації. Ну, а далі я дякую за увагу і готовий відповідати на ваші запитання. Отут Альбіна питає, може ли беременність визвати длительну ремісію епілепсії 2 іюня, вам на цей вопрос відповідає. Ну, в принципі, я видел пацієнтів, у которых беременность вызывала. Так, підкажіть, будь ласка, при фокальних початок терапії, Депокін чи Ламіктал, дорослому первинно, дякую. Якщо ви маєте можливість дотитрувати Ламіктал, то Ламіктал, якщо ні, Депокін, але треба враховувати в першу чергу пол пацієнта. Діуретики. Що діуретики? Ваші рекомендації щодо прийому протисудомних препаратів під час вагітності та годування дитини? Відповідь буде Тетяна Анатоліївна та Юрія Івановича другого. Які судинні препарати можна призначати паралельно з протиепілептичними для запобігання когнитивних змін? Дякую. Не один з судинних препаратів не впливає на когнитивну сферу, крім цереброспецифічних антагоністів кальцію. На вашу думку, коли найчастіше можна чекати рецидивів і як можна їх профілактувати? Найчастіше можна шукати рецидивів, чекати рецидивів тоді, коли робиться спроба чи лікарем, чи пацієнтом змінювати схему протиепілептичного лікування. Під час вагітності вже було. На вашу думку, коли найчастіше? Так, дуже дякуємо. Епісиндром при гострому коронавірусному синдромі. Де це? При гострому коронарному синдромі, ну, та при стенозі краніальних судин. Дивіться, якщо ви маєте на увазі симптоматичну епілепсію внаслідок тих чи інших судинних захворювань, бо епісиндром, то немає такого терміну в дорослій епілептології, то, по-перше, ми маємо віддиференціювати від кардіогенних синкопів, які можуть теж супроводжуватися судомами, ну і безумовно призначення препаратів доцільно, але тих, які не впливають на серцевий ритм, і про це дуже цікаво розповідала Тетяна Анатоліївна 2 тижні тому. Які протипоказання для хірургічного лікування фармакорезистентних епілепсій? Ну, суто нейрохірургічне протипоказання може відповісти вам Константин Романович, а так просто відсутність показань, тобто якщо нема чого оперувати. Які осложнення після подобних операцій? Вообще нужно заметить, что подобные операции действительно очень хорошо переносятся, имеют минимум поздних осложнений, про ранее Константин Романович расскажет более
подробно. Оперативне втручання тільки при фармакорезистентності. Ну, якщо хворий не має показань, про які казала Тетяна Анатоліївна, для оперативного втручання і не має нападів, навіщо ж його оперувати? Так, найбільше часті побічні дії вальпрокому. Ну, давайте подивимось наші протоколи лікування, там написано. Я всіх, ми безумовно будемо враховувати ваше запитання у темах вебінарів, але я прошу задавати запитання по темі. Ночні припадки, пацієнт спить сам. Як оцінити їх відсутствие или наличие? По наличию после іктальної симптоматики. Она чаще всего у пацієнтів є. То есть чаще всего такі пацієнти себе чувствують утром хуже. Или как-то иначе в то утро, если ночью припадок был. Ну, или найти партнера по сну. Чи можна знижувати дози протиепілептичних препаратів, якщо більш ніж 2 роки після оперативного втручання не було нападів, але ЕЕГ залишається зміненою? Ну, можна, не можна, треба чітко розуміти, що якщо ЕЕГ залишається змінена, то ризик відновлення нападів у цього хворого вищий, ніж якщо ТЕЕГ не має змін. Тому ми маємо вирішувати це з пацієнтом, але розповідати йому, що ризик виникнення нападів в нього значно вищий. Так. Підскажіть, будь ласка, при фокальний початок терапії це вже було. Дякую за змістовну доповідь. Я вас теж дякую. Андрій Євгенович, в нас ще є питання, чи не є доцільним визначення діагнозу рефрактерної епілепсії комісією з 2-3 неврологів? Ну, це соціальне питання. Може є, може ні. На жаль, якщо це є якісь експертні питання, то там обов'язково буде консиліум ВКК. Так? Якщо це не є експертні питання, то безусловно, якщо ставиться питання про скерування до нейрохірургічного стаціонару, так доцільно, але не йде обов'язковим. Є ще питання. Якщо по епіпротоколу є каверному, ви направите на оперативне лікування? Ну, якщо є каверному, якщо саме з цієї зони ми будемо бачити епілептиформну активність при відео ЕЕГ моніторингу, то так направлю. Якщо ми бачимо каверному, яка буде збільшуватися у розмірах, так направимо. Якщо ми маємо каверному і не маємо фармакорезистентності, і не маємо збігу при відео ЕЕГ моніторингу на епілептиформної активності саме з цією зоною, ну, може, чисто формально проконсультую, але не бачу показань. Як тривало можна назначати клоназепам? Клоназепам не бажано назначати дуже тривало, бо він дуже важко лікувати синдром відміни клоназепаму. Але є деякі ситуації, коли він назначається дуже довго тривало. Ну, ми клобазама не маємо, тому там це в схемі лікування важких епілептичних енцефалопатій леноксагосто, які доживають до дорослого віку, так доцільно. Але треба уникати. Так, чи існують дальні втручань у дітей в
тому числі з синдромом Драве. Константин Романович, я знаю, має досвід лікування дітей, може він відповість. Я дорослий епілептолог, я лікую тільки дорослих, і тому не вважаю свою кваліфікацію достатнім для адекватної відповіді на це запитання. Є ще якісь? Так, да, в нас ще є запитання, але також про дітей, про ребенка 5 років на МРТ, гіпоплазія, гіпокамп. Ну, але не зрозуміло, в чому питання. Наталія ну, Самород, може ви уточните ваше питання? Так. Да. Дякую, Костянтине. Вислав посилання на статтю про лікування каверном з оглядом літератури. Наталія Самород. Угу. Без припадків. Ну і добре, лікуйте далі. Яка тактика? Лікування та адекватними схемами протиепілептичних препаратів. А якщо зовсім ніколи не було припадків, то зовсім нічого не робити, хай росте дитина і розбивається. Тобто, якщо зараз немає припадків, то так, то але були і діагноз епілепсія є. Якщо то просто находка, знахідка на ТМРТ, нічого робити не треба. Дуже дякую. Чи є ще питання? У нас ще було питання після презентації Тетяни Анатоліївни, і вона казала, що на це питання може Андрій Євгенович відповісти. Якщо відповіді не було в вашій презентації, Андрій Євгенович, подивіться, будь ласка, яка тактика ведення пацієнта при рефрактерній епілепсії? Таке було запитання. Дивіться, я вже відповідав на це питання, тобто, по-перше, ми маємо визначити, чи має цей пацієнт показання для скерування до нейрохірурга. Але коли ми будемо це визначати, ми маємо неформально підходити до цього. Якщо ми формально зробимо електроенцефалограму, яку там роблять пів хвилини, і все заключення вкладається в два рядки, і зробимо навіть високопольне ТМРТ і побачимо там зрізи через 1 сантиметр, я бачив таке, то ми не зможемо визначити. Тобто ми маємо провести адекватну електроенцефалограму чи бажано електроенцефалографічний моніторинг. Ми маємо провести адекватне МРТ-дослідження. Якщо в нас є хоч якісь сумніви, ми можемо цього хворого скерувати на консультацію нейрохірурга. От. Далі, якщо ми не маємо зовсім ніяких показань, ми маємо визначити, чи всі напади є епілептичними, ми будемо про це розмовляти, коли будемо мати вебінар про психіатричну коморбідність, це буде 19 числа. Ось, і все. Якщо немає ні показань, ні пнесів, ми впевнені, що це саме епілептичні напади, ну ми питаємося змінити схему лікування антиепілептиками. Пацієнтка приймає 30 років бензонал в ремісії. Надалі відміняти препарат. А скільки років ремісія? Якщо ремісія 5 років та більше, я ставив би питання про можливість зниження дозування. Якщо пацієнтка вагітна, чи треба знижувати дозу? Коли буде вебінар про жінок вагітність, я сподіваюся, ви отримаєте відповідь на це питання, бо це може бути окремою лекцією.
Так, ще якісь є запитання? Дякуємо, дякуємо Андрію Євгеновичу, дякуємо всім колегам за активність в сесії питань та відповідей. Я рада запросити нашого наступного спікера Костянтина Романовича Костюка. Прошу, будь ласка, вебінарна кімната ваша. Дякую. Шановні колеги, я намагатимусь стисло висвітлити питання, наше бачення хірургічного ведення пацієнтів з нейрохірургічною патологією в плані, яких є епілептичні напади. Висвітлюючи це питання, я би розділив декілька, от на цьому слайді представлені основні види хворих і різні види ситуацій, з якими ми штовхуємося постійно. На початку короткої моєї доповіді я би сказав, що ми тут використовуємо дані як сучасної літератури, досвід світовий, так і також ми враховуємо наш власний досвід, який, в принципі, достатньо великий. І він справді в даному випадку є невизначальним, але має суттєву роль. І так, перше, є ситуація, коли є поодинокий напад як дебют захворювання. Воно може бути як прояв або перший симптом, дзвінок певної патології головного мозку, яка вже справді потребує конкретного нейрохірургічного лікування. Це може бути або крововилив, пухлина, абсцес, або якісь інші патології. Другий критерій я би відмітив, це умовно назвав би гостра нейрохірургічна патологія. Це напади ранні або і пізні напади. Різні є класифікації, їх відділяють ранні, певні категорії виділяють до 7 днів, в певних інших категоріях до 2 тижнів. До цієї так умовно названої гострої нейрохірургічної патології ми відносимо черепно-мозкову травму та гостре порушення мозкового кровообігу, яке частіше проявляється за геморагічним типом. Четверта ситуація – це коли просто напади виникають, коли раніше хворого їх не було, була нейрохірургічна патологія, виконано нейрохірургічне втручання і після операції виникають напади. В даному випадку вони також можуть бути як в ранньому післяопераційному періоді, так і пізньому. І п'яте – це безпосереднє введення хворих симптоматичною фармакорезистентною епілепсією, про яку говорив Андрій Євгенійович, який також схематично можна розділити на скроневу, позаскроневу, мультифокальну або двобічні форми. Перше, якщо у хворого виникає поодинокий напад як дебют нейрохірургічної патології. В таких випадках, якщо проведено нейрохірургічне втручання, направлене на вирішення проблем основної патології, і якщо післяопераційний період поцікавий або заскладений, ми проти антиепілептичну терапію не призначаємо. Це перший вид. Друга ситуація. Ранні епілептичні напади у пацієнтів, умовно називаючи гострою патологією. Тут вже є трохи розділення і різна тактика у черепно-мозковій травмі і гострих порушень мозкового кровообігу. Щодо черепно-мозкової травми, то немає таких даних літературних, достовірних, рандомізованих, які б вказали їх на частоту. Є багато досліджень, багато публікацій, але вони різняться залежно від вираженості травми, ураження, віку і супутніх різних ситуацій. Єдине, що чітко доведено, що є певні фактори ризику, які можуть спровокувати появу ранніх нападів. Це, як ви бачите на слайді, посттравматична амнезія від 30 хвилин до доби, наявність компресії головного мозку або за рахунок давленого перелому кістків трапляється. Те, що говорила Тетяна Анатоліївна, проникаюча травма ушкодження твердої мозкової оболонки і компресія за рахунок гематоми. Також по даному літературі показані інші два фактори. Вони менш достовірні, але все-таки в більшості публікацій вони мають своє місце, це вік пацієнтів менше 5 років і зловживання алкоголем. У таких випадках у виконанні черепно-мозкової травми в ранньому періоді щодо призначення антиепілептичної терапії. Ми її призначаємо, якщо у хворого був напад,
Мета призначення антиепілептичних препаратів – це попередження появи повторних епілептичних нападів в ранньому післятравматичному періоді. Але ми так само розуміємо, що це абсолютно не попереджає розвиток післятравматичної епілепсії або розвиток нападів у пізньому післятравматичному періоді. Це дуже важливий момент і трошки інша філософія призначення препаратів. Тобто не з метою попередження посттравматичної епілепсії, а тільки мета попередження появи повторних нападів у ранньому післяопераційному періоді. Питання щодо порушень мозкового кровообігу і нападів. Тут трошки більше статистичних даних. Воно показано, що частіше воно виникає у молодих людей, воно виникає у 10%. Щодо людей похилого віку, ви бачите, від 2 до 33%. Абсолютно різні статистичні дані. І в даному випадку ми керуємось достатньо давно. Це Гадлес лікування Американської асоціації неврологів, Гадлес щодо спонтанного внутрішньомозкового крововиливу. Що вони вказують? Що в цій статті, вони показані тут на слайді, вони відобразили, згідно з статистичним даним, фактори ризику розвитку ранніх нападів. Це перше, це лобарна локалізація гематоми з залученням або ураженням кори великих півкуль. Тобто, якщо гематома там талямусі, підкіркових ядрах, то вірогідність розвитку нападів, як в ранньому, так і пізньому періоді, невисока. Також відмічено тромбоз венозних синусів як причина внутрішньомозкових крововиливів. Інші моменти – це вираження неврологічного дефіциту та розміри гематоми не суттєво впливають на появу нападів у ранньому періоді розвитку гострих порушень мозкового прообігу. І їхні ж рекомендації також, ви бачите на слайді, це покази до призначення. Основний показ – це наявність нападів. Дослідження довели клас 1 і level of evidence A – найбільший показник доказовості, що справді у разі появи нападів у ранньому періоді треба призначати антиепілептичну терапію. Другий показник, в принципі, теж він обговорюється і більшість згідні, що навіть у випадку відсутності клінічних проявів епілептичного нападу, порушення свідомості і у випадку наявності електроенцефалографічних нападів на ЕЕГ рекомендовано призначення протиепілептичної терапії. У пізньому періоді черепно-мозкової травми що ми бачимо? Тут трошки треба розрізняти поняття. Щодо торкаючись лівої сторони слайду черепно-мозкової травми, є один пізній посттравматичний напад, а є посттравматична епілепсія. Пізній, тобто це один напад, який виник, посттравматична епілепсія – це за загальними стандартними визначенням виникають неспровоковані, регулярні, періодичні епілептичні напади. Частота розвитку пізньої посттравматичної епілепсії теж вона не має таких конкретних даних, щоб чітко сказати, як вона часто виникає. Це все залежить від вираженості травми, від супутньої патології, від інших моментів. Але показано, що у тих хворих, у яких розвилася вже посттравматична епілепсія, повторні напади виникають протягом першого року у 50%, а у 86% хворих протягом 2 років після травми. І ви бачите тут фактори, які впливають на розвиток посттравматичної епілепсії. Це важкість травми, наявність знов-таки компресії в більшості випадків за рахунок внутрішньочерепного крововиливу і наявності нападів у ранньому післятравматичному періоді. І цей факт, наявність нападів у ранньому післятравматичному періоді, він трошки не входить в ті наші філософії розуміння, що навіть при наявності цих нападів у ранньому післятравматичному періоді призначення протиепілептичних препаратів воно не буде ніяк особливо впливати на вірогідність розвитку епілепсії.
Тому коли у пацієнтів ранньому, навіть при наявності факторів ризику, але відсутності нападів у ранньому післятравматичному періоді, ми все-таки не рекомендуємо призначати препарати. Тепер щодо гострих порушень мозкового кровотоку. Тут теж треба розділити на два моменти ці появи нападів у пізньому періоді. Це рецидивуючі напади, тобто у хворих, яких були напади у ранньому післятравматичному, після інсульту, вони виникли знову пізньому. І пізні безпосередні напади – це ті напади, у хворих, яких не було у ранньому періоді. І наступне, ви бачите, що наскільки різна ймовірність розвитку рецидивуючих нападів і пізніх нападів. Тобто, якщо в ранньому періоді були напади, ми бачимо, що практично 50% пацієнтів вони будуть у пізньому періоді. В той самий час, там далі на наступному слайді ви побачите, що призначення протиепілептичних препаратів у ранньому періоді абсолютно не впливає на розвиток рецидивуючих нападів. Так. І фактори ризику ви також бачите. Це лобарна епілепсія, великих наявність деменції. І основні фактори, які на розвиток, це тяжкий стан хворого після гострого порушення мозкового кровотоку, кіркова локалізація і великі розміри. Отут вже впливають розміри гематоми. Пізні епілептичні напади, це знову наступний слайд, це ви бачите, що клас препаратів недоказаної залежності від покази, це наявність нападів в двох випадках. Клас препаратів, які це залежно від пацієнта, від переваг лікаря, немає даних. З профілактичною метою в обох випадках немає сенсу. Показано, що після гострого порушення все-таки перевага надається вальпіатам, левотірацетаму. Так, напади, що виникають після нейрохірургічних втручань у хворих, яких до нейрохірургічних втручань нападів не було. Це наші дані, і ми їх використовуємо це як свій протокол обстеження. У ранньому періоді, якщо це був поодинокий напад, то антиепілептичні препарати ми не призначаємо, ЕЕГ не проводимо, робимо МСКТ головного мозку, можливо, там або крововили в місце видалення пухлини, або щось подібне. Якщо повторні напади, ми призначаємо антиепілептичні препарати, ЕЕГ недоцільно, бо воно особливо такою не буде впливати на нашу тактику. І МСКТ знову головного мозку. Якщо у пізньому періоді поодинокий напад, знову антиепілептичні препарати не призначаємо, але ЕЕГ ми обов'язково проводимо, більше для тої метою, щоб воно буде мати значення, якщо у хворого в майбутньому повториться напад, то для оцінки динаміки ЕЕГ нам це дуже буде важливо. Якщо повторні напади, і вже і антиепілептична терапія, і МСКТ, і ЕЕГ регулярно, і МСКТ або МРТ як положено. Симптоматична епілепсія – це те, що наше відділення займається. Ймовірність, ну тут основні критерії, ми відштовхуємося від двох основних факторів. Це ймовірність припинення нападів і ймовірність рецидиву нападів. І обидва ці фактори залежать від двох моментів. Це від виду епілепсії, від виду хірургічного втручання, характеру втручання і четверте, дуже важливий, тривалості захворювання до моменту операції. Умови відміни препаратів – це наше. Це відсутність нападів протягом 2 років, відсутність пароксизмальної епілептичної активності. Одразу відповім на питання, бо це, що вона ніколи ми не бачили, що ЕЕГ була нормальна, але для нас дуже важливий фактор динаміки ЕЕГ і справді відсутність і пароксизмальна епілептична активність. Якщо динаміка є позитивна, то ми вже тоді можемо вирішити. Бажання пацієнтів також є важливим фактором, бо деякі просто відмовляються. Тут ми відносимось до наших даних і даних світової літератури. Цікавий цей момент, ви бачите, що тривали післяопераційні спостереження 615 хворих, більшість 500 біля передня скронева лобектомія зроблена. І що на цьому слайді показано? 40 хворих скронева топектомія. І ми бачимо, що катамнез. Тут видно, що протягом часу результати трошки змінюються. Тобто ви бачите, що йде тенденція до зниження кількості хворих, яких напади припинилися. Також на цьому, на другому, ви бачите, що катамнез проведений 5 років. Який вид операції є найбільш ефективний? Це
гемісферотомія 64%, повне відсутнє нападів, і дуже високі ефективними передні скронева лоботомія і скронева топектомія. В той час як позаскронева епілепсія є менш ефективною. Фактори відміна препаратів 28% згідно цієї статті, фактори рецидиву – це позаскронева епілепсія, тривалість більше 10 років. Інша стаття – це 434 випадки, але тут вже мова йде про операції з приводу скроневої епілепсії. Тут відмітено червоним, що я би тут на трьох акцентах акцентував, що більше 6 місяців після операції 76% відсутність нападів, 2 роки 72%, і те, що жовтим відмічено, цифра дуже важлива, що якщо у тих хворих, у яких 2 роки були відсутність нападів, у 90% напади відсутні протягом 16 років. Тобто і для нас це справді є той критерій, коли ми вже починаємо ставити питання про відміну препаратів, якщо 2 роки відсутні напади у пацієнта. Незалежно від попередньої статті, ви бачите, 28% також тільки могли відмінити препарати лікування. Інша стаття, ну, давня, 20 років, але вона достатньо актуальна, є показано, що не треба поспішати і ставити питання про швидку відміну препаратів. От тут видно, що у тих пацієнтів, яким з відсутніми нападами відмінили препарати через 2,5 років, рецидив епілепсії був 14-36%, а в тих, які приймали подальшому препарати, не відміняли 3,7%. Тобто суттєва різниця в якості життя і в рецидиві. Тому знов-таки ми не намагаємося і не закликаємо до швидкого зміни препаратів. І теж цікава стаття, це вже більше для неврологів, епілептологів, торкається якраз більшості вас. Було опитання проведене в Канаді, 82 епілептолога. І їм запоставили декілька питань, в яких випадках ви відміняєте препарати. Тобто ви бачите, червоно відмітено. Якщо нападів відсутні після менше 6 місяців – 9%, від 6 до 12 місяців – 21% відміняли, і якщо більше року, то більше 50%. Синім ви бачите відмічено, який важливий фактор впливав на ваше рішення щодо відміни препаратів. Позитивна динаміка на ЕЕГ 71%, пацієнта бажання 78% і односторонній темпоральний скроневий склероз 70%. Синім, зеленим відмічено, які фактори навпаки вас стримували щодо відміни препаратів. І теж воно, ну, згоджується з нашими даними. Це фокальні напади 65%, генералізовані 78% і епілептична активність. От. І тут, ну, тут ще декілька моментів, але я би відмітив, що 81% найбільший відсоток – це наявність нападів після проведення хірургічного втручання. Враховуючи це, резюмуючи, це наші дані, тобто за останні, я так швиденько зробив цю таблицю, за останні 8 років ми прооперували десь біля 260 хворих, більшість переважно було передня скронева лопектомія, скронева топектомія і гемісферотомія декілька хворих, і я на наступному покажу тут, для чого цей слайд вам показав. Почнемо з такого поганого бордового. Найбільш складні форми епілепсії, ви бачите, це мультілабарна кольозотомія, гемісферотомія, коли ми робили. Це справді складні форми були, яких переважало, якщо там вік пацієнтів, наприклад, гемісферотомія 9,9 років, то тривалість захворювання 7,1 рік. Тобто більше 90% їхнього життя, так само для колозотомії, вони мали ці епілептичні напади. Частота нападів теж у них дуже висока. Наступний стовпчик – від 19 до 13 на день. Кількість препаратів, ви бачите, в порівнянні з іншою групою, дуже висока. Результати операції обведені зеленим. Ну, в принципі, дуже гарні показники. У нас після гемісферотомії 9 пацієнтів, у 8 повністю припинились напади, у одного там короткочасні аури. 10-й, на жаль, пацієнт під час операції, там тромб була там проблема, і він анестезіологічно, він загинув після операції. І ви бачите, що при цих зелених гарних показниках абсолютно ми нікому не відміняли препарати, бо це і, ну, мотивація цьому є, що таки складна форма епілепсії. В той же час ви бачите синім обведений кружочок там, де ми відмінили препарати. І ви бачите, що от якщо позаскронева епілепсія, 16% ви відмінили останній стовпчик,
то я тут вважаю, що у них найменше тривалі захворювання, тобто якась була кавернома або гріальна пухлина, low-grade пухлина, нечасті напади, і ми могли їх відмінити препарати, і воно дало такий ефект. Так само і позаіскринева епілепсія, де гарний ефект, і 17% відмінили. Останній слайд – наші рекомендації. Перше. Лікувальна наша тактика не змінюється після операції протягом 6 місяців після операції для максимально об'єктивної оцінки результатів хірургічного втручання. Виключення це є, якщо, не дай Боже, стан пацієнтів погіршується, тоді міняється тактика. Перший контрольний огляд 6 місяців після операції у випадку відсутності нападів і позитивної динаміки ЕЕГ можна ставити питання про зменшення дози препаратів. Якщо напади відсутні, ЕЕГ без позитивної динаміки протиепілептична терапія не міняється. Якщо суттєве зменшення нападів, вже не зважаючи на ЕЕГ, все, але вони лишаються навіть суттєво, не змінюється. Частота нападів менше, змінилась менш ніж на 50%, ми вважаємо, що це негативний результат операції, і тут вже можна або не міняти, або корекція протиепілептичної терапії. Рік після операції, якщо відсутність нападів, позитивна динаміка, можемо ставити питання про зменшення дози. І основне питання наше – перехід на монотерапію, бо більшість пацієнтів на момент хірургічного втручання має політерапію. Якщо відсутність нападів і ЕЕГ без позитивної динаміки, антиепілептичну терапію ми не міняємо. Зменшення частоти нападів, позитивна динаміка, третє – це… можемо зменшувати дозу препаратів. І якщо частота нападів зменшується менше ніж на 50% або не змінюється, що ми знов-таки вважаємо як негативний результат операції, то це або корекція антиепілептичної терапії, або ставити питання про повторний хірургічний, доцільність повторного хірургічного втручання. Можливо, щось було або неправильні покази, або неправильне було хірургічне втручання. Мається на увазі його об'єм. 2 роки. Відсутність нападів, позитивна динаміка, відміняємо препарати поступово, звісно, по схемі. І відсутність нападів без позитивної динаміки, зменшення дози перехід на монотерапію. Ну, інше ви тут бачите. Якщо знов частота менше 50%, корекція і повторне хірургічне втручання. На цьому останньому слайді хочу зауважити увагу, що це наше таке бачення. І ми так це обговорюємо, але на 90% ми це не робимо самі. Бо це вже ми робимо все в кооперації з неврологами, які направляють до нас пацієнтів, і після того спостерігають цих пацієнтів. Це вже у нас це дуже важливий акцент, що це все робиться спільно з нашими неврологами. Дякую всім за увагу, бажаю всім здоров'я і гарного, веселого карантину. Так. Дякуємо, дякуємо, Костянтине. Є в нас питання. Чи є статистика хірургічного лікування мезіальними? Є статистика хірургічного лікування мезіальної склероневої склерози, якщо підтверджено 75-80% повне припинення нападів. Перший напад проводимо МРТ обов'язково по протоколу. Так. Костянтин Романовичу, я перепрошую. Так. Можна трошки там вище, пропустили декілька питань. Якщо можете піднятись трошки вище, там починається з чому СКТ при повторних нападах. Нейрохірургічний кніп. Почому ЕЕГ не час? ЕЕГ, я имел в виду, нецелесообразно в раннем послеоперационном периоде. Если в течение недели возникли припадки после любого вида хирургического, нейрохирургического лечения ЭЭГ, даже если там не было до этого припадков, любому человеку сделать ЭЭГ после операции, понятно, что будут какие-то изменения, то оно ну, на лекувальную тактику оно просто не поменяет. Как віддиференціювати, коли в ранньому періоді епілептичний напад, а коли ні? Ну, 7 днів. Якщо є напад, то він є. Якщо немає, то його немає. На рік проводиться в вашій установі, зокрема фармакорезистентні епілепсії. За минулий рік, я зараз звіт не можу сказати, у нас було з приводу епілепсії близько 140-150 операцій було з приводу епілепсії проведено. Медіальний скроневий склероз порядка 20, він в усьому світі тенденція до медіального скроневого склерозу взагалі його зменшується. І це багато факторів є, це в усьому світі так іде, бо можливість
контролювати і фібрильні напади, і багато факторів, які впливають на розвиток цього мезіально-спинного склерозу. Обслуживание при отсутствии приступ. Как часто необходимо повторять МСКТ при отсутствии припадков, условия можно снижать дозу. Ну, в доповіді було сказано, як ми це знижуємо. Тактика лікаря при фармакорезистентності. Перше, доведення, що це фармакорезистентність. По-друге, якщо це є вогнище, воно відповідає структурні зміни даним ЕЕГ, то ставити питання про резекцію. Якщо питання про резекцію вогнища не можна поставити, а це може бути у випадках мультифокальної епілепсії або локалізації цього вогнища у функціонально важливій ділянці мозку, ставити питання про функціональну операцію або паліативну. Їх є декілька видів. І deep brain stimulation, і vagus nerve стимуляція, і абляативні операції. Була алкогольна епілепсія, після війни себе нагадаю. Алкогольна епілепсія після видалення. Ну, це до невролога питання, де нейрохірурга. Нейрохірурги субдуральну гематому видалили, а неврологи мають лікувати епілепсію. Статистика щодо примезіальному була відповідь. Перший припадок МРТ проводимо. При рідких приступах вероятність їх возобновлення вне прийому. Це до неврологів питання. У хворого з міста ні, наявність до неврологів, які найчастіше ускладнення після операції. Ну, ускладнення після операції, звісно, бувають. Це крововилив, ішемія, інфекційне ускладнення. Скажімо так, протягом останніх трьох інфекційних ускладнень у нас вже, я не знаю, років 15 не було жодного. Крововиливи. Вкрай рідко, це я можу сказати, напевно, на 200 операцій це один або два випадки було. Ішемія може бути. Ішемія за рахунок тромбозу під час операції гілок не середньомозкової артерії, а артерії стріаталамічних артерій, якщо дуже глибоко видаляти гіпокамп. Міастенія, зрозуміло. Я правильно розумію, що якщо після певне не зрозуміло. Який прогноз у дітей? Дуже важливе питання. У дітей ми все активніше оперуємо, і я би це просив би окремо зробити вебінар. Бо якщо у дорослих ми ставимо питання щодо там півтора-два роки, і поставити питання про резистентність, ставити питання про можливе хірургічне втручання, то для дітей тут інколи особливо маленького віку. Для дітей це питання не треба чекати там тривалий час. Якщо ми бачимо, що великі зміни, структурні зміни головного мозку, ми можемо передбачити, що вже лікування медикаментозне не буде ефективним, то тут вже нейрохірургічне втручання, чим раніше зроблено, тим кращий прогноз, особливо щодо його запобігання розвитку епілептичної енцефалопатії, яка супроводжуються значними когнітивними та моторними порушеннями. Всі кіт-хоспіталі в Торонто оперують вже на другий-третій тиждень після народження, навіть коли вони бачать такі патології. Найменше пацієнта, якого Рудка прооперував гемісферотомію, по-моєму, було 2 місяці або навіть менше. І ми також намагаємося оперувати, особливо коли такі виражені грубі структурні зміни, гемісферотомію або колозотомію. У нас більшість пацієнтів від 3 до 7 років. Так, ДНС-терапія рефлекторна. Це теж окрема лекція, по-моєму. Переваги над нейрохірургією. Воно ДНС дуже гарна методика, але ми повинні розуміти, що її ефективність відносно невисока, але в порівнянні з великими операціями резекційними, вона значно менш травматична. І тут вже завжди треба балансувати. Якби ця методика була безкоштовна або дуже доступна для пацієнтів, я би, напевно, більшості хворих, на яким я оперував гемісферотомію або колозотомію, особливо колозотомію, я би рекомендував ВНС-операцію як перший етап. В крайньому випадку почекати півроку-рік, і у випадку побачити, що вона неефективна, тоді ставити вже питання про велику операцію. Але
Але враховуючи, що пацієнтам треба, ну, це більше достатньо високу суму оплатити і немає державної підтримки, то ми чекати, поки вони знайдуть, і у дитини потім розвинеться когнітивне порушення, то краще вже запропонувати. Тим паче зараз є, є альтернативні хірургічні втручання, як двобічна деструкція ядер талямусу, яка зараз достатньо ефективна. В ранньому післяопераційному періодичному напади вважають епілептичні. Ну, якщо це епілептичний напад, то він, так, да, є епілептичний. Вагу стимуляції ми проводимо. У нас є наш досвід, наші пацієнти, всі можливості для проведення операцій. І є спеціальний сертифікат від компанії Ліванова, який ми пройшли, наші співробітники. Стажувалися за кордоном, то не проблема. Нейрональна міграція, фокально-кортикальна дисплазія, так, це наша тематика. Ми навіть участвуємо в Рокфеллер інститутом у Нью-Йорку. І сумісно наших пацієнтів фокально-кортикальна дисплазія, ми це в цьому дослідженні, які вивчають генетичні ці моменти її розвитку, і ми в спільному науковому проєкті. І ми, для нас якраз ми зараз у нас основний фокус на фокально-кортикальній дисплазії. Протипокази, якщо епілепсія фармакорезистентна, якщо із кандидата на фармакорезистентну форму, операція десь проводиться приблизно 10-15% хворих, інше вона не проводиться. Це тільки коли ми можемо очікувати позитивний ефект від операції. Другим протипоказом, тобто якщо відповідає дані ЕЕГ і даним цих структурних змін, це Андрій Євгенійович дуже докладно розказував у своїх лекціях. А другим протипоказом це є виражені психічні порушення, особливо при скроневій епілепсії. Якщо вже, ну, когнітивні виражені порушення, то нема сенсу. Увеличення кількості припадків. Ну так, да, Engel 4B, да, може бути у нас декілька випадків, є, коли операція була неефективна і навіть напади збільшились. І в даному ми проводили оцінку, чи це були неправильні покази операції, бо в принципі, я би на це питання відповів так, з хірургічної точки зору все було добре і ніяких проблем, це не те, що ускладнилася якась нейрохірургічна операція, але, скоріш за все, були неправильно виставлені покази до хірургічного втручання. Фармакорезистентна епілепсія, опять, да, виконується в нашому інституті, ми це проводимо. Ну все, дуже, начебто, всі відповіді. Я трошки більше часу, але сподіваюся, що воно того було варто. Все добре, ми в регламенті. Шановні учасники, в нас ще є декілька хвилин. Було ще запитання від Андрія Євгеновича. Чому СКТ при повторних нападах? Мені здається, ми пропустили це запитання. Це в ранньому післяопераційному періоді. Якщо ми бачимо, що пройшла операція і виникли напади повторні, ми проводимо комп'ютерну томографію з метою того, чи там може бути тромбоз, чи гематома може бути в місці операції. Тому тут краще зробити в ранньому періоді не МРТ, а комп'ютерну томографію, вона більше покаже кров. А я буду Андрію Євгенійовичу прокоментувати ситуацію от ВНС-терапевт. Наскільки от ваше бачення як неврологів, от якщо в таких тяжких фармакорезистентних формах, чи все-таки от як невролога перевага, ну, враховуючи нашу країну і можливості, чи більше ви, ну, схиляєтесь до якогось хірургічного та мікрохірургічного лікування чи до ВНС? Ну і якщо не мати на увазі вартість ВНС-терапії і то, що в нас немає страхової медицини і пацієнти мусять самі шукати це, але у всьому світі доведено, що ВНС-терапія, вона має меншу ефективність, ніж адекватні резекційні методи. Але завдяки тому, що це дуже невелика операція, вона може розглядатися як, ну, перший крок може, так, для подолання фармакорезистентності.
На жаль, ну, ми маємо дуже малу кількість власних спостережень, на жаль, але аналізує дані і має співрозмову з іншими неврологами, які мають більший досвід використання ВНС-терапії, да, вона ефективна, да, вона має свій там якісь свою невелику нішу, але от то сподівання, яке було там 20 років тому, що то майже спосіб подолання всіх хворих, всіх фармакорезистентних хворих, які не мають показань, прямих показань для резекційних методів, тоді в хірургії, воно вже відходить у минуле. Ну, мабуть, я трошки доповню. В мене є пацієнт, ну, не в мене є пацієнт, я спостерігаю тих пацієнтів, які мали втручання з ВНС-терапією. Непоганий результат, але не варто забувати про те, що це ж не відміна. Я не бачила ні одного хворого з ВНС-стимулятором, якому повністю відмінили протиепілептичні ліки. Знижували, переходили з політерапії на монотерапію на більш низьких дозах, але вони всі, от, ну тих, що я бачила, вони всі залишились на тій чи іншій терапії протиепілептичними ліками. Це в основному діти, це в основному те, що називали ці катастрофічні епілепсії. Ну, є такі хворі, є ефективність, але не така висока, як сказав Костянтин Романович, Андрій Євгенович, як ми очікували 20 років тому. Я би ще сказав так, що протягом останніх років знову зросла тенденція до швидкого і як можна раніше проведення гемісферотомії, особливо у дітей. Раніше ми це ставилися як якесь таке щось надстрашне, надвелике, надтравматичне. Зараз ці операції, ну, практично більшість клінік, якщо вона позиціонує себе, що вона займається хірургічним лікуванням епілепсії, вона їх проводить. Ми до цього готувалися декілька років, але з 2017-го почали, і вони на потоці ці операції у нас ідуть. І в принципі, ну, практично, ну от кожне зараз. Одна-дві операції на півроку проводяться. Тобто такі пацієнти є, особливо це дифузна фокальна кортикальна дисплазія або якась судинна патологія унілатеральна або енцефаліт Расмусена. І справді дається такий гарний шанс, бо практично всі пацієнти, ну, повна відсутність нападів. Я показував на слайді, це 10 хворих прооперовано. Одної, якої залишились короткочасні аури, але якщо б той слайд побачили, там було від 20 до 30 нападів на день у всіх цих хворих. Повна відсутність нападів. Тобто це настільки воно вражаючі результати, як і життя, як для пацієнтів, як для їхньої родини, що оце, ну, один з таких основних посилів, які, якщо неврологи, які тут приймають участь у нашому вебінарі, повинні мати на увазі. Це дуже ефективна методика і, в принципі, вона, незважаючи на складність операції, вона достатньо безпечна і дає гарний результат. То так, я з вами повністю згодна. Хірургічне втручання, велике так зване, воно, ну, як ми бачимо вже після оперативного втручання, ми бачимо, що воно більш ефективне, ну, в багатьох випадках. Якщо є адекватні покази. Але для того, щоб воно було ефективно, треба, щоб при скеруванні ми чітко розуміли, да, що цього хворого треба скеровувати, цього ні. Це перше. А друге, може, уточнення показів, показань для оперативного втручання, якщо чим краще в нас буде працювати відбір цих хворих, тим краще будуть результати. Так же ж?
Звісно, і додаток до ваших слів, я би додав, що і важливо, що після операції ці пацієнти знову потребують неврологічного спостереження зі сторони неврологів або епілептологів, бо проблема все одно не вирішена, і цим не повинен займатися нейрохірург. Нейрохірург повинен в кооперації з неврологом визначити щодо показів. Нейрохірург може з неврологом визначитись, який об'єм операції, і плюс нейропсихолог. Але після нейрохірургії подальше лікування це все одно лягає на плечі тих неврологів, які займаються цими хворими. Незалежно від того, відсутні напади, є ремісія, немає ремісії. А в нас ще є питання, чи є в когось досвід або ваше бачення з приводу лікування епіприступів методом транскраніальної мікрополяризації? Ну, наскільки я знаю, в транскраніальній мікрополяризації нема показань для лікування епілептичних нападів. Епілепсії, але вона може бути доцільна при лікуванні психогенних неепілептичних нападів у хворих на епілепсію. Там вона може спрацювати, а на епілептичні напади ніякого впливу не буде. І я читав роботи, і була дисертація, що магнітна стимуляція там названо мозочку. Щось. Ні, транскраніальна магнітна стимуляція. То так. Так, ага, так, транскраніальна магнітна стимуляція має покази, і навіть зараз Європейська академія неврології закінчує розробку гайдлайнів по використанню транскраніальної магнітної стимуляції, і ми разом з тодеситами мали досвід використання. На жаль, ефект є, але на жаль, ефект дуже нестійкий. Це перша річ, а інша річ, ну, дуже складно проводити так, щоб, ну, це стимуляція антиепілептичної системи, саме стимуляція мозочка. Дуже складно проводити чисто технічну методику, щоб не стимулювати задні відділи кори великого мозку. Але то можливо, а так, щоб мікрополяризація використовувалась, то ні, то я такого не чую. Ага. Вона не має показань таких. У нас є цікавий досвід, коли ми робили гамартому гіпоталямусу і гіластик епілепсіс, які супроводжуються нападами, цим сміхом таким. Є декілька видів хірургічного лікування, і ми саме такі міні-нозивні, радіочастотна абляція, дуже гарні результати. Воно, це така дуже рідкий вид, але він буває, і в світі мало уваги цьому приділяється, але от такі пацієнти дуже вони складні і резистентні взагалі до лікування. Ну, якщо в нас вже немає ніяких дуже запитань, дякую. І так, дуже і дякую. По регламенту ми вже можемо перейдемо до тесту. Що скажете, шановні спікери? Я думаю, так. Що нам вже треба переходити до тестування. Заключне слово може, ну, допустимо. Крім того, що ми чекаємо вас всіх на наших наступних вебінарах на сайті і ліги, ви зможете побачити всю цю інформацію в розділі «Майбутні заходи». Ну і всім здоров'я і цікавої самоізоляції. Ми будемо старатися зробити її більш приємною. Трошки різноманітніше. Так, так. Дякуємо всім за увагу.
Дякую. Дякую, дякую всім спікерам. Ще раз хочу запросити на наступний вебінар, який організує Українська протиепілептична ліга. Я зараз скинула в чат посилання, вже відкрита реєстрація, яка відбудеться 12 травня. Ще раз хочу побажати всім організаторам, всім спікерам і, саме головне, всім нашим учасникам на сьогоднішньому вебінарі. В нас було більше, ніж 600 учасників. І запросити Дмитра для того, щоб розповісти, як з точки зору технічної в нас буде організоване тестування. По ітогах тестування всі, хто пройшов тест, отримують від нас електронні сертифікати протягом одного тижня. Ще раз хочу подякувати нашим спонсорам компанії Sanofi за можливість проведення цього вебінару. І переходимо до тестування. Прошу, Дмитро. Дякуємо вам, шановні спікери, шановні учасники. Зараз вже настав той час, коли ми будемо переходити до тестування. Якщо ви не заважаєте, я спікери вас вимкну, ви не дуже проти. Так, можна, звичайно. Нас вимкнути. Дякую вам, до побачення. До побачення всім. До побачення. Так. За декілька хвилин розпочнеться тестування. Зараз я вам покажу, як воно буде відбуватись. Ви отримаєте на свої екрани ось таке посилання. Бачите, зелена така кнопка «Перейти до тесту». Тестування 05.05.2020 «Лікування епілепсії після хірургічних втручань». Натиснувши на цю кнопку, ви перейдете до самого тесту. Сам тест зроблен у формі Google форми. Прошу вашої уваги і дуже ретельно заповнити ці наступні поля. Адрес електронної пошти. Має вказаний вірно адрес електронної пошти, щоб ви могли отримати згодом сертифікат на цю пошту. Прізвище, ім'я по батькові. Зважаю вашу увагу, що як ви напишете ваше прізвище, ім'я та по батькові, так воно і буде відбуватися у сертифікатах. Такі сертифікати ви отримаєте. Тому прошу вашої уваги до цього питання дуже ретельно ставитись. І номер телефону, якщо виникнуть питання, щоб вас можна було з вами дуже швидко сконтактувати, залишайте свій номер телефону. І бажано, щоб всі ці дані співпадали з тими даними, які ви вводили під час реєстрації на вебінар. Заповнивши ці поля, ви натисніть кнопку «Далі», або як в мене тут «Далі», якою мовою ваш браузер, такою мовою тут і будуть відбуватися кнопки. І ви перейдете до самих запитань. Тут їх зовсім небагато. 6 запитань. В кожному є декілька варіантів відповідей. Ви можете обрати тільки одну. Коли ви відповіли на питання, натискаєте, вона відбувається так. І потім, коли ви вже на всі 6 запитань відповіли, натискаєте кнопку «Відправити». І далі ви перейдете до цього слайду. Тут ви зможете подивитись, як ваша відповідь була зарахована, які ви відповіли вірно, а які невірно питання. Натиснувши на кнопку «Подивитись бали», ви побачите всього, скільки відповіли. Наприклад, я відповів на 3 з 6. Це 50%. Для того, щоб отримати сертифікат, треба відповісти більше, ніж на 50% запитань. Тобто 4 запитання повинні відповісти вірно. Ось це, мабуть, і все, що я вам хотів розказати про це тестування. Це дуже легко, це дуже перепрошую, щось з з'єднанням. Все дуже просто, все дуже легко. У вас буде на відповіді на ці 6 запитань аж ціла доба, 24 години. Тобто ви можете зараз перейти і протягом доби
доби відповідати на ці запитання. За добу, за 24 години, о 17.30, ці тестування будуть вже недоступні. Ми їх закриємо. Але 24 години – це, ну, мабуть, достатньо, щоб можна було на них відповісти. Ну, мабуть, це все. Якщо ви готові, переходимо до тестування. Аня, ще одне запитання. Ми дуже стараємось, дуже працюємо над тим, щоб наші вебінари проходили якомога якісніше, якомога ліпше. Тому я попрошу вас ще залишити свій відгук у формі відгуків. Я згодом за 2-3 хвилинки його оприлюдню в чатику, там буде ссылка також на відгуки, це також такий Google документ, Google форма, в якому є декілька запитань. Якщо ви не проти, будь ласка, дайте відповідь на ці запитання, це вас займе буквально 5 хвилин. Ну, на тому дякую вам, і я починаю тестування. Всім щасти, всім здоров'я, до нових зустріч! We'll be right back.
Шановні колеги, шановні учасники вебінару сьогоднішнього. Я сподіваюся, що у всіх вийшло отримати посилання на тестові запитання та на форму зворотнього зв'язку. Будемо чекати на результати тесту. Як казав Дмитро, у вас є 24 години, буде активне це посилання, у вас є 24 години, щоб відповісти на них. Також будемо дуже вдячні вам за відгуки. Хочу ще раз запросити вас до участі у вебінарі 12 травня. Чекаємо на вас. І я бачила, тут були запитання з приводу минулих наших заходів. Ще раз перепрошую за затримку, може, в деяких випадках. Ми тут трошки розбирались з технічною частиною. Але надалі, протягом робочого тижня, ми будемо всі сертифікати висилати. Будь ласка, перевіряйте вашу електронну адресу, саме ту, яку ви вказували при реєстрації. Перевіряйте спам, будь ласка, тому що часто такі листи потрапляють в спам. Дякую всім ще раз за участь, дякую ще раз всім за активність сьогодні і чекаємо на вас на наших наступних вебінарах. Всім гарного дня, тримаємось, всім міцного здоров'я і я дуже сподіваюся, що ми скоро побачимо одне одного в очі. Дякую всім ще раз. Я також всім дякую за участь. Хочу наголосити, що всю цю інформацію ви можете знайти на сайті Української протиепілептичної ліги. Всім міцного здоров'я і сподіваємося, що після цих вебінарів колись незабаром настане час, коли ми будемо спілкуватися особисто. Дякую всіх за ту участь. Дякую ще раз всім.
Дякую.